Інноваційна продукція стоматології від лідера вітчизняного ринку компанії Crystal Pharma за понад 20 років компанія зарекомендувала себе як надійний та прогнозований партнер. Відслідковуючи світові тенденції, компанія Crystal Pharma пропонує українським споживачам лише сертифіковану та найвищої якості продукцію стоматології. Ми бачимо великий потенціал в Україні, і тому хотіли б з нашим партнером працювати на цьому ринку з усіма нашими інноваційними продуктами лікарського призначення та зуботехнічного напрямку. 20 років співпраці з партнером показує, що на цей час ми уже змогли вивести нових продуктів, знайти своїх пацієнтів, доказати, що ми не тільки якісні, але і наш продукт дуже цікавий пацієнтам. Компанія Crystal Pharma – ексклюзивний представник 10 найбільших світових виробників стоматологічної продукції. Я сподіваюся, що львівські стоматологи цінують продукцію, яку ми поставляємо в Україну. Колектив нашої компанії намагається привозити тільки високоякісні продукти, щоб задовільнити вимогливих стоматологів не тільки Львівщини, але й всієї України. Crystal Pharma гарантує оптимальну вартість, сервіс найвищого рівня, широкий асортимент продукції та виконання замовлення протягом доби.